Дивлячись на фото свого чоловіка, за допомогою спеціальної програми ти можеш змінити в ньому те, що тобі не подобається. Настя дала можливість Юлі зліпити ідеального чоловіка, який буде відповідати усім її ідеалам, а не тягнути Юлю на дно і тим самим псувати і її зовнішній вигляд. Побачимо, що з того вийде. Ти казала, що хочеш кубики пресу. Так. Ось вони кубики. Кубики були шикарні. А руки накачані. Справді, ти хотіла рельєф. О, ось вони. Фігура не перевершена. М'язи такі шикарні. Супер. Ти хотіла стильну стрижку та бороду. Так. Вау. Це занадто стильно. Тобі подобається чоловік, який вийшов на фото? Отак все нормально, таки прическу трошки коротшу і все буде круто. Ігоре, ти готовий так змінитися заради коханої? Якщо докласти зусиль, це ж реально, можна здійснити. Бороду можу таку завести. А м'язи? Може не такі здорові, бо трошки можна. Можна було б спробувати зробити з собою зміни, щоб сподобатися Юлі. Юлю, як би ти хотіла змінити характер коханого? Ну, так, як і зовнішність. Щоб фінансово був вільний. Тобто, що забажає він або наша родина, ми могли це втілити в життя. Людина займається улюбленою справою, яка йому приносить гарний дохід. Ти переконана, що він не успішний і не утримує вашу родину, так? Він її утримує, але на якомусь мінімальному рівні. Цей рівень мене не влаштовує. І ти за кожної нагоди не втомлюєшся йому про це говорити. Так. Правда? Давай зараз усі разом подивимось на екран ще раз. Я хочу побачити його іншим. Кардинально іншим. Не вистачило принців. Їх же не на всіх вистачає. Навіщо мені людина, яка не відповідає там моїм якимось певним поглядам на життя? Юля почула усю свою критику на рахунок власного чоловіка. Юля, 20 років тебе не влаштовує твій чоловік. 20 років ти не впевнена йому про це говориш. Як думаєш, ці слова його мотивують? Думаю, ні. Відчула, що більше критикувати не буду, що це дуже негарно зі сторони виглядає. Є обіда на такі слова. Ігоре, ти казав, що ти не хочеш змінювати свою дружину. Так. Тоді ми змінимо її за тебе. Добре? Добре. Юля. Така ти зараз. Ти кажеш, що ти марнієш поряд з Ігорем, бо він себе не вдосконалює. І можеш стати ось такою. Ні, я такою не хочу бути. Я боюсь перетворитись на таку сварливу жінку. Насправді ти стаєш такою, бо витрачаєш всю свою енергію на те, що критикуєш Ігоря. Ти не помічаєш, як перетворюєшся на жінку з цього фото. Знаєш, чим це може закінчитися? Ні. Ігор, зрештою, стане ідеальним чоловіком. Та чи захоче він бути от з такою жінкою? Як думаєш? Не захоче. Мене налякала та фотографія. Вам потрібно змінюватись обом. Юля, ти повинна почати помічати досягнення чоловіка, не критикувати його за неуспішність, підбирати більш мотивуючі слова. Ти розумієш? Так. Ігоре, а ти не повинен ковтати усі образи. Ти маєш гучно заявляти про свої бажання та прагнення. Більше брати ініціативи на себе. Домовились? Так. Буду підтримувати, завжди казати йому приємні речі, звертати увагу навіть на дрібниці, які він робить. Завжди буду йому дякувати за все хороше. Я чекаю, щоб моя дружина кохала мене таким, як я є, я буду робити все для того, щоб втримати наші стосунки і зробити їх кращими.